Я тоді була маленька, років 4 було, а тепер мене страшно. Богу тіше вже. А то було взагалі, і навіть сюди в голову попав осколок, але якби з розгону, він би мене вбив. Ходив у час ночі. У час ночі, а тоді де-то далеко так, далі. Близько такої. А то прямо я живу ось рядом, кожен, щоб так, як гаркнуло ночі, три рази, так, думаю, ми розсадимося. Але слава Господу, що розсадився вже. Недавно стріляли отому з автоматом коло моря, та-та-та-та-та-та, кому вони там стріляли, хто з кого стріляв, хто його знає. Що я вам скажу? Фашистів, німці були, ну у нас у хату зайшли, от, стріляли в потолки, ну нас вони не трогали. Виселили нас, були, усе у ліс виселили всіх, ну не стріляли так, як зараз стріляють, дітей вбивають, жалько дивитися на тих, діток, безневинні діти, що вони оце тако страдають, повбивали їх скільки діток. Ужас, ужас. Жити, щоб вони не дождали і жити на світі. Ось так. Оце я сказала.